мене мама покаялась, моя мама. Ну, ми живемо в селі, і вона ходить в греко-католицьку церкву, і в селі дуже, ну, знаєте, присутня, дуже важко позбутись виконання тих, ну, всяких традицій, видумків і, ну, тої неправди. І коли я, ну, молилась за маму чи говорила, ти розумієш, що, ну, розказувала і про Христа, вона і казала, що я свідок Єгови, ну, не знаю, чи хто тут такі ті свідки, що вона таких жене, ну, жене просто, хай буде просто, та, що вона не приймала, вона на мене кричала, гарчала, сичала, плювала, навіть можна було так сказати. Справді, ну, дуже різко. І коли прийшла найміч, вона раз і зцілилася, два і зцілилася. Тобто в ту секунду, коли їй було погано, вона хотіла молитви. Та, а потім вона якось, вона то губила, ту радість. Тобто вона все одно до кінця не вірила, що то Ісус, і що то по Слову Божому, що вона... Що то Ісус її зцілив, це чиста випадковість. Але, знаєте, мене дуже боліло іменно за маму серце. Так, ну, я думала, що, ну, що вона спасеться в останній момент. Тобто вже всі мої друзі навернуться, а вона, то неправильне мислення. Що вона, їй буде важко спастися, і хто знає, чи вона спасеться, чи вона прийме Ісуса, то правда. Тому що дуже сильно заангажована. Ну, людина, і вона має свою думку, і тільки свою думку, більше нічия думка, тільки її думка. Все, вона навіть слухати не хоче. І вийшло так, що мої думки, не Божі думки вийшли, тому що Ісус мені показав, що вона сама перша в моїй сім'ї навернеться до Господа. Вона подзвонила, в неї щось з коліном було там з маскою раніше, і в неї пухла нога, і вона не могла ходити, і ще цукровий діабет. І все полізло іменно того року, коли я прийшла до Господа. Я не знаю, чи то вона має відношення до того, але в мами почали сильні болячки, яких раніше взагалі не було. Я помолила, я сказала: мам, а я вже їй багато разів говорила, а вона мені жаліється, розказує, розказує. А я думаю, я не буду, Господи, вже говорити. Я не буду, вона знає мою думку. А Господь каже: ні, ти будеш говорити. І розумієте? І мені до неї: слухай, мам, ну чому ти не хочеш прийняти від Ісуса? А вона: я хочу. А раніше вона не хотіла навіть чути. Я хочу прийняти. Ми довго з нею говорили, вона ісцілила. Вона зразу встала на ноги, вона була лежача, вона встала на ноги, коліно зцілене, цукор став норму, вона пішла, засвідчила татові, вона раділа, вона покаялась, я відчула зміни, бо я подивилась на неї іншими очима, мені Ісус її відкрив, я її відчула новим творінням, справді відчула новим творінням. Вона зразу взяла Слово Боже в руки, тільки ще я з нею говорила, вона вже читала мені в голос Марка, що то вона ніколи книжки в руки не, ну, ніколи. І то було таке мені підтвердження, я дуже дякую Ісусу, вона була м'яка, її серце було вільне, легкості, в любові, і ми славили Бога, я по хаті скакала, танцювала з дитиною, такий шорох робила і так раділа. Написала зразу в Фейсбуці, щоб всі бачили, що моя мама покаялася, і, ну, що Ісус то зробив, Ісус. І я дуже, ну, раділа сильно, і я дякую Господу за то навернення, а зараз справді потрібно багато, ну, багато працювати, сіяти далі. І головне в любові, щоб то, ну, і не давати можливості сатані то все зламати.